Привіт, друзі! Сьогодні ми знову готові прокачати вашу англійську. Якщо ви мрієте вільно спілкуватися та не губитись в англомовному світі, то ви в потрібному місці. Сьогодні ми розберемо найпопулярніші правила використання артиклів «a», «n», «the», які часто стають на перешкоді навіть досвідченим студентам. Я Настя, викладачка онлайн-школи Green Forest. Ви на нашому каналі вивчення англійської мови. Це нове граматичне відео, де ми пояснюємо складні теми простими словами. Готові до справжнього поєдинку у світі англійської граматики? Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. І готуйтесь до захоплюючої подорожі у світ англійської мови. У червоному кутку рингу означений артикль «the». Чемпіон світу з точності та конкретики. А в синьому кутку – динамічний дует неозначених артиклів «a» та «n». Це майстри несподіванок та узагальнень. І не забуваємо про особливого гостя цього вечора – загадкового нульового артикля. Артикля, якого немає. Цей бій обіцяє бути легендарним. Хто ж переможе в цьому поєдинку, коли на кону правильна граматика? Дізнаємось вже зовсім скоро. Поїхали! Раунд перший. Знайомство з суперниками. Перший раунд – розминка. The, A та N демонструють свої базові удари. Артикль A, N використовується з іменниками в однині, коли ми згадуємо про щось перший раз. Наприклад, I want to buy a book by Ліна Костенко. Я хочу купити книгу Ліни Костенко. Чи чули ми про цю книжку раніше? Ні. Це нова інформація. Артикль «the» використовується з іменниками, які вже згадувались раніше, або коли всі знають, про що йде мова. I want to buy a book by Ліна Костенко. The book is about love and relationships. Я хочу купити книгу Ліни Костенко. Книгу про кохання та стосунки. Ми вже знаємо, яка ця книжка. This book з попереднього речення. Раунд 2. Конкретика versus узагальнення. Другий раунд – бій за значення. Артикль AN допомагає нам уникати конкретики. I headed out to buy a pizza. Я вийшла купити піцу. Будь-яка піца підійде, я достатньо голодна, щоб не бути перебірливою. Артикль the допомагає нам бути конкретним. I headed out to buy the pizza. Я вийшла купити саме ту піцу. Бережіться, якщо я не знайду свою улюблену з оливками. Раунд 3. Географічний нокаут. The проти нульового артикля. Третій раунд – бій за географію. Тут «the» зустрічається з невидимим суперником нульовим артиклем. Це коли ми взагалі не використовуємо «an» чи «the». Він невидимий, але дуже потужний. Артикль «the» використовується з назвами водних об'єктів – річок, морів, океанів. «The Nile», «The Black Sea», «The Pacific Ocean». Пустель – «The Sahara Desert». Група островів – та гірських хребтів – the Bahamas, the Himalayas. Наприклад, the Nile is the longest river in the world. Ніл – найдовша річка у світі. I love swimming in the Black Sea. Я люблю плавати у Чорному морі. The Pacific Ocean is the largest ocean in the world. Тихий океан – найбільший океан у світі. Нульовий артикль. Артиклі не використовуються з назвами країн, міст, континентів. Є деякі винятки. З одиничними озерами та горами. Ukraine, Київ, Europe, Lake Синевир, Говерла. I live in Ukraine. Я живу в Україні. Київ is the capital of Ukraine. Київ – столиця України. We visited Lake Світязь last summer. Ми відвідали озеро Світязь минулого літа. Артиклі не використовуються з назвами вулиць, доріг, площ та парків. She lives on Хрещатик Street. Вона живе на вулиці Хрещатик. Артикль «the» використовується з назвами країн, що містять слова Republic, States, Kingdom. The United States, the United Kingdom. The United States is a country in North America. Сполучені Штати – країна у Північній Америці. Артикль «the» використовується з множинними назвами географічних об'єктів. The Alps – the Great Lakes. The Alps are a popular destination for skiing and hiking. Альпи – популярне місце для лижного спорту та походів. The Great Lakes
are a group of five freshwater lakes in North America. Великі озера – група з п'яти прісноводних озер у Північній Америці. Раунд 4 – професії, національності та релігії. Четвертий раунд – біз-ідентичність. Артикль AN використовується з назвами професій, національностей та релігії. A doctor, a British, a Christian. I've always wanted to be a doctor. Я завжди хотіла бути лікаркою. Фух, ось це був раунд. Професії, національності, релігії – все це важливі складові нашої ідентичності. І, звичайно ж, важливі аспекти англійської мови. Але, як ми бачимо, навіть найдосвідченіші гравці можуть іноді заплутатись в цих тонкощах. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Граматика англійської мови може бути справжнім викликом. І навіть носії мови іноді помиляються. Але не варто засмучуватись, адже є ті, хто завжди готовий допомогти вам розібратись в цих мовних лабіринтах. І я говорю про наших друзів з Green Forest, справжніх експертів у вивченні англійської мови. У Green Forest ви знайдете не лише професійних викладачів, які допоможуть вам розібратися з усіма граматичними тонкощами, але й дружню атмосферу, яка зробить ваше навчання цікавим та ефективним. Тож не зволікайте, якщо ви хочете покращити свою англійську та відчути себе впевнено у будь-якій ситуації, доєднуйтесь до онлайн-школи англійської Green Forest. Набори проходять щомісяця. А тепер повернемось до нашого поєдинку. Раунд 5. Унікальні об'єкти та найвищий ступінь. П'ятий раунд – бій за унікальність. Артикль «the» використовується з унікальними об'єктами. The earth, the sky, the sun, the moon. The earth revolves around the sun. Земля обертається навколо сонця. Артикль «the» використовується з прикметниками у найвищому ступені порівняння. The best, the most beautiful. This is the best pizza I've ever tasted. Це найкраща піца, яку я коли-небудь куштував. Раунд 6. Історичні події, винаходи та організації. Шостий раунд на варті історії. Артикль «the» використовується з назвами історичних подій та періодів. The French Revolution, the Middle Ages. The French Revolution had a profound impact on Europe. Французька революція мала глибокий вплив на Європу. The Middle Ages were a time of knights and castles. Середньовіччя були часом лицарів і замків. Артикль «the» використовується з назвами винаходів. The telephone, the internet. The telephone was invented by Alexander Graham Bell. Телефон був винайдений Олександром Грехемом Беллом. The internet has revolutionized communication. Інтернет здійснив революцію в спілкуванні. Артикль «the» використовується з назвами організацій. The United Nations, the Red Cross. The United Nations is an international organization founded in 1945. Організація Об'єднаних Націй – міжнародна організація, заснована в 1945 році. The UNICEF provides humanitarian aid to children worldwide. UNICEF надає гуманітарну допомогу дітям по всьому світу. Раунд 7. Музика, розваги та кораблі. Сьомий раунд «The» задає ритм. Артикль «The» використовується з назвами музичних інструментів у комбінації з дієсловом «play». Ось тут Том Хіддлстон грає на гітарі. Том Хіддлстон is playing the guitar. Артикль «the» використовується з назвами розважальних закладів, якщо назва не містить ім'я власника. The Globe Theatre. The Globe Theatre is a famous theater in London. Театр «Глобус» – відомий театр у Лондоні. Артикль «the» використовується з назвами кораблів. The Titanic. The Titanic sank in 1912. Титанік затонув у 1912 році. Раунд 8. Незлічувальні іменники. Восьмий раунд. Нокаут від нульового артикля. Нульовий артикль показує свою силу, коли не використовується перед незлічуваними іменниками. Наприклад, water, tea, money, cheese, friendship. Якщо ми говоримо про них в загальному. Water is essential for life. Вода необхідна для життя. Але пам'ятайте, «the» повертається в гру, коли ми говоримо про конкретний незлічуваний іменник. The water in this bottle is cold. Вода в цій пляшці холодна. The love I feel for my family is immeasurable.
Любов, яку я відчуваю до своєї родини, безмірна. Раунд 9. Прізвища, родини та хвороби. 9-й раунд – за сімейні цінності та здоров'я. Артикль «Д» використовується з прізвищами у множині для позначення всієї родини. The Bridgertons are our neighbors. Бріджертони – наші сусіди. The Biebers are having a baby. Бібери очікують на дитину. Нульовий артикль використовується зі словами, які позначають рідних. Mom is cooking dinner. Мама готує вечерю. Нульовий артикль часто використовується з назвами хвороб. The patient suffered from pneumonia. Пацієнт страждав від пневмонії. Артикль «the» використовується, коли ми говоримо про грип. The flu. The flu can be dangerous. Грип може бути небезпечним. Проте, коли мова йде про хвороби, то існують деякі виключення. Для певності краще перевірити в словнику. Раунд 10. Винятки з назвами установ та місць. 10-й раунд. Не все так просто. Нульовий артикль використовується з назвами установ, таких як школа, в'язниця, лікарня, коледж, університет, церква, суд. Коли ми ними користуємось за призначенням, як користувачі. Давайте переглянемо фрагменти з відео американського серіалу «The Office», де головний герой Майкл використовує нульовий артикль зі словом «prison». Somebody else who has been to prison, who can tell you what it is really like. I'm prison Mike! Майкл цікавиться не спорудою в'язниці, а саме досвідом перебування там. Артикль «the» використовується з назвами установ, коли ми маємо на увазі будівлю. Mary is in the prison. She is seeing John. Мері знаходиться у в'язниці. Вона зустрічається з Джоном. Мері не є в'язнем. Вона просто прийшла відвідати свого знайомого. Артикль «the» використовується, коли назва містить ім'я власника, апостроф плюс «s», або назву місця. The Ritz – готель Ritz. The King's Head – паб – голова короля. Нульовий артикль використовується, коли назва не містить імені власника, а є загальною назвою або брендом. McDonald's, Starbucks. Важливо. До цього правила існують винятки, тому краще перевірити офіційну назву на веб-сайті закладу або в інших джерелах. Раунд 11. Титули та назви. 11-й раунд – бій за престиж. Артикль «де» використовується з посадами та титулами, але не перед іменами. The King, but King Charles III. The Queen died in 2022. Королева померла у 2022-му. Але Queen Elizabeth II was the longest reigning British monarch. Королева Єлизавета II була британським монархом, який правив найдовше. Артикль «the» використовується з назвами газет, але не з назвами журналів. The New York Times, але Vogue. I read an interesting article in the New York Times this morning. Я читала цікаву статтю в New York Times цього ранку. Але I'm subscribed to Time magazine. Я підписана на журнал Time. Раунд 12. Нульовий артикль б'є апперкотом. У цьому раунді нульовий артикль показує свою міць. Ми не використовуємо артиклі з іменниками у множині, коли ми говоримо про них загалом. Cats are cute. Коти милі. Тут не посперечаєшся. Нульовий артикль використовується з назвами матеріалів. This table is made of wood. Цей стіл зроблений з дерева. Артиклі не використовуються з іменниками, перед якими стоїть присвійний займенник. My, your, his, her, its, our, their. Бо вони самі визначають іменник. My car is red. Моя машина червона. Нульовий артикль використовується зі словами home – дім та work – робота, коли ми говоримо про власний дім або роботу. I am at home. Я вдома. I go to work every day. Я ходжу на роботу кожного дня. Нульовий артикль використовується з прийомами їжі. We had breakfast at 8 a.m. Ми поснідали о 8 ранку. А ось і він. Фінальний гонг. Обидва бійці стоять на ногах, але хто ж переміг? За split decision – нічия. Бійці продемонстрували неймовірну майстерність та знання англійської граматики. Пам'ятайте, тренування – це ключ до успіху.
Дивіться наші відео, читайте книги, спілкуйтесь англійською, і нехай ваша мова буде такою ж яскравою та незабутньою, як цей фінал. Boom.